Тимошенко написав заяву про звільнення. Про це повідомляє Українська Правда з посиланням на власні джерела. Замість Тимошенка на посаду планують призначити голову військової адміністрації Київської області Олексія Кулебу. Крім того, у відставку підуть глави військово-цивільних адміністрацій Сумської, Дніпропетровської, Запорізької та Херсонської областей. Нагадаю, Тимошенка критикували через політику у регіонах. Зокрема, посадовий з Офісу Президента займався регіональною політикою, що сприймали як самопіар. Журналісти також дорікнули Тимошенку і за користування автомобілем «Chevrolet Tahoe», який компанія General Motors передала Україні для вивезення громадян із зони бойових дій і гуманітарних місій. Сам заступник керівника Офісу Президента пояснював, що їздить машиною в деокуповані регіони.